Благословенный Бог наш, завжденный по сей час и на веки вечные. Sleep and for the forgiveness of their offenses, voluntary and involuntary.
their souls where all the just may for the forgiveness of their sins. Господи, помолимся. Господи, помилуй. Боже, духів і всякої плоті, ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі померлих слуг Твоїх, покійних членів Союзу українців-католиків в Америці і в матері молитви, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печали, зітхання, і всяке порішення вчинене ними, словом чи ділом чи думкою, як благий і чоловік любить Бог прости. Бо немає людини, що жила і не грішила. Ти, бо єдиний безріка, правда Твоя, правда навіки, і Слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння життя упокій, померлих слуг Твоїх, Христе Боже наш, що Тобі славу віддаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Immaculate Mother of the Holy Glorious and all praiseworthy apostles of our venerable and godly fathers and of all the saints, will place the souls of his servants, the deceased members of the League of Ukrainian Catholics and mothers in prayer, which have departed from us, in the abodes of the just, and will give them rest in the bosom of Abraham, and number them among the just, and will have mercy on us, for he is good and he loves mankind. Blessed sleep, grant eternal rest, O Lord, to your ever-to-be-remembered servants, the deceased members of the League of Ukrainian Catholics, and the mothers in prayer, and make their memory everlasting. Vichnaya Pamya.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але призови нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, спасся і Твоя душа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчасно, і віки вічні. Амінь.